Тут реалізовують свої інноваційні творчі ідеї науковці, дослідники, винахідники, раціоналізатори, студенти та всі бажаючі франківці. Навчаються навіть школярі. Адже в одному приміщенні є все для цього необхідне – від ручного інструменту до верстата з числовим програмним керуванням. Усе обладнання у Центрі інноваційного розвитку на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу – нове українського виробництва, закуплене за грантові кошти ЄС. Основна ідея даного проекту в тому, що люди, які, ну, там, наприклад, чи то студенти, чи то якісь малі бізнесмени, які мають свої проекти, вони, ну, не мають якихось виробничих потужностей і не мають де це виготовляти, вони можуть прийти до нас, скористатися нашим обладнанням, починаючи від викрутки і закінчуючи нашими верстатами, які дозволяють щось робити. Так? Тут студенти мають можливість не лише повправлятися практично, а й виконати дипломну чи курсову роботу від початку до кінця. Ви можете бачити різного роду обладнання, такі як 3D-принтери, 3D-сканери, лазерні різики, плазмові різики. Це все обладнання призначено для роботи студентів. Вони можуть тут виконувати їхні курсові роботи, дипломні роботи. Також на базі центру може працювати будь-хто з бажаючих. Для цього йому потрібно всього лише залишити заявку на сайті. Створення цього інноваційного комплексу, який є сучасною навчально-виробничою лабораторією, – результат співпраці України та Румунії, а саме двох технічних університетів – Франківського та міста Баямаре, які є партнерами у міжнародному грантовому проєкті «Транскордонний академічний розвиток для досліджень та інновацій» із бюджетом у понад 9 мільйонів гривень. Це кошти ЄС. Проєкт «Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу» з допомогою громадської організації з досліджень, інновацій та професійного розвитку реалізовує вже 2 роки поспіль. Його мета – тісна взаємодія українських та румунських університетів та неурядових організацій з регіональними компаніями задля використання спільного науково-дослідного та інноваційного потенціалу. Той досвід, який ми отримали у цьому спілкуванні, він є дуже важливий, тому що наші партнери мають ще, ну, скажімо так, вищої, можливо, якості обладнання, і ми маємо можливість ним скористатися над реалізацією якоїсь ідеї. Тобто ми можемо поєднувати, ми частину можемо робити у нас, частину вони можуть робити в себе. Новостворений інноваційний центр румунські партнери оцінили на відмінно і готові до подальшої співпраці. Я дуже задоволений з того, що я тут побачив. Це є чудові інвестиції, оскільки ми починаємо безпосередньо з виробничого циклу. В цій лабораторії, в цьому комплексі ми бачимо верстати ЧПК, ми бачимо лазерне різання, різні види 3D-друку, сканування, роботи, віртуальна реальність для моделювання тощо. І якраз подальша співпраця дозволить поглиблювати ці досягнення і дозволить студентам університету використовувати набуті знання і практики безпосередньо на виробництві. В рамках реалізації проєкту на базі технічного університету відбувся міжнародний науково-практичний семінар під гаслом «Спільна діяльність. Досвід співпраці у вирішенні завдань». На ньому підбили підсумки виконання проєкту та продемонстрували гостям практичні можливості Центру інноваційного розвитку.